Сьогодні в нашому ліцеї свято. Ми отримали 15 комп'ютерів, які нам були дуже потрібні. І тепер з 1 вересня клас інформатики може запрацювати, і діти будуть займатися за новими комп'ютерами. Ми дуже вдячні компанії «Нібулон» за підтримку, тому що не завжди благодійна допомога доходить до таких маленьких містечок, як наше. Наш ліцей єдиний, який вцілів після окупації. Але, на жаль, вся комп'ютерна техніка була пограбована. В даний час, в час інформаційно-комунікаційних технологій, без комп'ютерної техніки не уявляємо навчальний процес. Тому вона є невід'ємною складовою для навчання в нашому ліцеї. Цей після окупації залишився без комп'ютерної техніки. Вчитися немає на чому. Зараз ми на дистанційному навчанні. Потрохи відновлюємось. Сподіваємось, що з вересня ми вийдемо у наш ліцей на повноцінне навчання. Я дуже вдячна компанії «Нібулону» за надані комп'ютери. Адже сьогодні у сучасному світі все пов'язане з комп'ютерами, технологіями та інтернетом. А тепер ми зможемо повернутися до нормального навчання в клас інформатики. Ще раз велике дякую «Нібулону».